Протистояння на Сході змусило українців по-іншому поглянути на професію військового. Силовики у нас стали не тільки поважати, їх стали і любити. Минулої ночі у Миколаєві зустрічали десантників-кіборгів. Бійці протягом 2 місяців утримували те, що лишилося від Донецького аеропорту. Але як зустрічали, це потрібно бачити. Люди біля КПП 99-ї аеромобільної бригади почали збиратися ще із вечора. Попри холод прийшли сотні городян із прапорами та квітами. Прийшли просто підтримати наших миколаївців, нашу 79-ту, найулюбленішу бригаду. Рідних у нас немає серед військових, ми просто з подругою вирішили підтримати, бо вони дійсно стали для нас усі рідні. Слава Україні! Додому на тижневу відпустку повернулися понад 100 десантників. Ці хлопці майже 2 місяці були на передовій, утримували Донецький аеропорт. На період відпустки на бойових позиціях їх замінили інші бійці, які відпочивали раніше. Планова ротація, в основному приїжджають неділя, 10 днів, успівають побачитися з рідними, близькими, реабілітуватися, відновитися, дати можливість отдохнуть всем постепенно. Вот сейчас они приедут, отдохнут и уедут, чтобы заменить следующих ребят, которые тоже нуждаются в отдыхе. Понад 2 години очікування і ось нарешті з'являються автобуси із десантниками. Герої! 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 Спершу транспортні засоби заїжджають до військової частини, десантники здають там зброю і лише після цього один за одним виходять до зустрічаючих. Герої! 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 Стільки людей, не чекали. Всім спасибо, що прийшли. Спасибо, що нас підтримуєте. Вам спасибо большое. Ми раді вас, в принципі, туди їздимо, воюємо. Ну нічого, вистояли, видержали. Благодаря нашому командиру, комбату першого батальйона. Вернулись не всі, але живі, здорові, більшість. Хочеться додому, відпочити, забути на час те, що пройшли. Ми довго ждали і дуже раді. В нашій син теж там знаходиться. Ну, зараз, в даний момент, до мене буде скоро їхати. Ми дуже раді, що вони живі, здорові, що вони захищають, вони наші герої. Дуже радий, що приїхав папа, живий, здоровий, що все добре, і сподіваюся, що в дальнейшому в нашій країні все успокоїться. Люди не розходилися ще кілька годин, аж поки із частини не вийшов останній герой-десантник.